Я собі, я буду показати картини. Це писанки, рушники, Тарас Шевченко. Це Союзу українців Вікторії. І це я в українському костюмі. Я зараз буду співати пісню «Несе Галя воду». Несе Галя воду, кромом і слогнеться, за нею Іванко, як парвінок в'ється. Галю вивала, скільки не вертається, ти не шанувала. Скільки не вертається, ти не шанувала.